Черкащанка зателефонувала на спеціальну лінію 102 та заявила, що з будинку зникли гроші. Жінка подумала, що їх поцупили. Але під час спілкування з офіцерами поліції, які прибули на виклик, згадала, що переклала гроші в іншу схованку, про яку забула. На радощах господиня вирішила подарувати начальнику сектору реагування патрульної поліції Ярославу Стежківу букет квітів. Це мені? Так. Да. Що мені букет ви подарили? Що ви такі любили? Дуже дякую. І я вам все дякую.